Екологія та економія два стовпи, на яких стоїть сучасна промисловість електрокарів. Реклама, що доносить до споживача ці дві ідеї, дієва. Один з американських виробників випустив авто із паралельним живленням і в проморолику вказав: у разі використання бензину гібрид споживає 1200 доларів за рік. А електричне коштуватиме удвічі менше. Після опитувань виявилось, що кожен, хто має намір купити авто, використовуватиме його як електрокар. Електромобілі це як бренд для компаній виробників. По-перше, коли вони їх розробляють, уряди скидають податкове навантаження. По-друге, це піар-хід. Адже лояльність до компанії з боку споживачів зростає, і виробників уже не розглядають як головних шкідників природи. Тож в країнах, де охорона природи та здоровий спосіб життя ідеї популярні, дедалі більше людей роблять свій вибір на користь електрокарів. топ менеджери автозаводів відкрещуються від того, що їхні інтереси у виробництві таких машин виключно меркантильні. Ми не просто запускаємо авто із електричним живленням та виводимо його на ринок, щоб отримати гроші. Ми фактично рятуємо екологію. Вже за 10 років кожна десята машина у світі буде дружньою до навколишнього середовища. Проте дієвість реклами незаперечна кілька днів тому автомобілем року в Європі. Вперше за усю історію споживачі визнали електрокар.